Маску і сертифікати не маєш, всередину не зайдеш. З понеділка уряд посилив карантинні обмеження для областей з жовтим рівнем піднебезпеки. Велолюдні масові заходи відтепер під забороною. Кафе, ресторани, театри, кінотеатри, спортзали та інші розважальні заклади можуть працювати лише за умови, якщо вакцинованими будуть 100% персоналу. А відвідувачі повинні мати при собі ковід-сертифікат чи міжнародне свідоцтво про вакцинацію. Або ж надати адміністрації закладу негативний результат ПЛР тесту на ковід або довідку про одужання. За дотриманням нових правил карантину почали прискіпливо слідкувати правоохоронці. У Кропивницькому патрулі поліцейських та фахівців Держпродспоживслужби щодня проводять спільні рейди на продовольчих ринках, магазинах та закладах міського харчування. До перевірок долучилися і наші журналісти. Чи зафіксували порушення, розкаже Володимир Іванченко. Кафе посеред мікрорайону Нового – найпопулярніше серед місцевих. Озброївшись планшетами, сюди, на вогник, завітали поліцейські. Але не кави випити, а перевірити в персоналу ковід-сертифікати. Дата вакцинації була у вас в липні, 21 липня 2021 року. І надайте, будь ласка, документ, який підтверджує вашу особу. У закладі працевлаштовані четверо осіб. Усі вакциновані. Пані Оксана працює барменкою. Розповідає, з понеділка змушена не тільки напої готувати. Тепер ще й ковідні документи в клієнтів засвідчує. Незручно, тому що ми маємо на вході сканувати, а якщо заказ, то біжу туди. Великі незручності. Гостей без ковід-сертифікатів тут обслуговують виключно на виніс. Нерідко це виливається в конфлікти, бідкається персонал. Я розказую, що це постанова, це не ми придумали. Починають, та що ми тепер не люди? Так. В обідню перерву за столиками порожньо. Власник кафе пояснює, після карантинних нововведень відвідувачів значно поменшало, а заклад несе збитки. З понеділка потік зменшився на 50%. Як буде далі, не знаю. Як бачите, у нас сьогодні трошки не так зайнято. Оце є питання, як ми будемо завтра жити. Пані Людмила продає побутову хімію. Захисну маску під час робочої зміни не знімає ні на мить. Одягати засоби захисту на вході в магазин вимагає і від покупців. Хто про маски? На носі, як треба. Ні, крайніше, якщо немає вільні маски, ми виносимо. Ви виносите, да, так, да, все, да, правильно. Да. На її зауваги, говорить продавчиня, деякі клієнти відповідають відвертою грубістю. І на три букви, і як хочеш, і чуть не плюється в глаз. Це глуми твориться. Порушень у магазині правоохоронці не виявили, тож прямують на ринок. Торговці в різнобіч навтюки не кидаються, навпаки, напрочуд спокійні. І одразу готують сертифікати про вакцинацію. Давайте спочатку сертифікат перевіримо. Пані Ольга зелений сертифікат отримала всередині листопада. Пояснює, вакцинувалася свідомо, а не через анонсовані урядом заборони. Тоді боялася заразитися, а зараз після щеплень почуває себе захищеною. До посилених рейдів ставиться з розумінням. Щоб не поширювалася ця хвороба, може і треба, щоб було все. Якби ж люди вакцинувалися, може всі вакциновані, не треба було б тоді ці сертифікати. Крамниця із солодощами в списку перевіряльників остання. Тут фіксують перше порушення. За прилавком продавчиня без ковід-сертифіката, але знаходить виправдання. Ну, на даний момент його немає, тому що я звонила і мені не зробили. А у вас немає довідки з собою? Довідки немає. Карати продавчиню поліцейські не стали, втім попередили. Якщо порушення виявлять під час повторної перевірки, вже випишуть штраф. Згідно статті 44 прим. 3 Адміністративного кодексу України, сума штрафу рахується від 17 тисяч до 170. Направляється протокол до суду, і вже суд приймає рішення щодо покарання. Кропивничани нарікають, за новими правилами жити ще не звикли. Проте більшість переконана, обмеження все ж виправдані і допоможуть пригальмувати розповсюдження коронавірусу. Та ні, звичайно, це потрібно. Ну, а то ми попривикали, як то жити так інтересно. Що ж ми, весь світ там вакцинується, весь світ там вводить карантинні обмеження, а ми думаємо, що ми що, саме умні чи що. Ну, тобто, це все правильно. Спільні рейди патрулі поліцейських і Держпродспоживслужби проводитимуть щодня. Особлива увага до ринків, магазинів та кав'ярень. Заклади, які вже проінспектували, планують повторно перевірити протягом місяця. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».